Не треба. Ви горілки його налево, і вона буде Я це автомобіль чи що? Це дорога для автомобіля? Так вони завтра на танки вели. А це що? Там гриб прийде. Є, я мурю на свої. Дайте, будь ласка, дорогу. А вам не страшно, що ваші внуки в такій країні живуть, так? Внуки не приважно. Наші щось роблять, а ви, блін, підмахуєте, бандити. Всю життя мені чим тут вражають. А ніхто вам не вражає? Ніхто не вражає. Не питаємо вас. Вражає. Боже, я вже все при житті пережив. Мені вже нічого не страшно. Та я бачу, вам не страшно. Я нічого не страшно. Я не страшно, а нічого не страшно. Положили б рапорт на стіл і йшли б. Жийте час. До стовба, до стовба. Відійдіть, будь ласка, по хобі. Щоб отакі їздили, оце, блін. Порушення правил дорожнього руху. На хрена тут стоїте? У мирний час. Ну що ти зайняв? Ніхто не стали займатися. Що ви з мотора я говорю? Ви не говоріть до мене, бо я розпоясую.